Дякую, Володимире. Дійсно, у нас будуть гості, які розкажуть про кінохвилі, про ці некомерційний показ фільмів, який відбудеться містами Одеської області. Звісно, хотілося б мені для наших глядачів у прямому ефірі показати змагання з стрибків на батуті, але, на жаль, ми не можемо, але було б дуже яскраво. Ми продовжуємо наш випуск рубрикою про читання. Сьогодні у нас два романи від американки Вікторії Швайб. Це «Темний відтінок магії», це трилогія. Та топ, просто топ усіх книжкових блогерів. Роман від випускниці Єльського. Від випускниці Єльського університету Лі Бардуга «Шістка воронів». Ну, почнемо, мабуть, з трилогії. Отже, «Темний відтінок магії». Вікторія Швайб дуже професійно, майстерно показує паралельні світи, адже дія відбувається у чотирьох різних Лондонах. Отже, перший Лондон, де панує магія, це червоний Лондон, звідки і є головний герой Кел. Головний герой, його посада, можна так сказати, він чаклун Антарі. Тобто він може переходити між усіма цими ой, вибачте, заплуталась, бо така ж магія, розумієте? Може переходити між містами, відвідати усі чотири Лондони та допомогти правителям цих Лондонів якось спілкуватися. Отже, червоний Лондон, де панує магія, де всі живуть щасливо, ну, такий майже Шамбала у нас. Потім є сірий Лондон, це сучасність, це наша реальність, тобто світ, де взагалі немає магії. Далі у нас є білий Лондон, там, де магія майже все знищила, і чорний Лондон, не зрозуміло, що це, адже туди вхід закритий. Як ви зрозуміли, саме з чорним Лондоном буде пов'язана історія, адже з цього міста до райського Едему Червоного Лондона потрапить один амулет. Що ж буде, чому він туди, як він там з'явився, і взагалі, чи може звичайна людина, як ще одна головна героїня, це Лейла, переходити між світами? Чи це тільки можливо для мага Антарі? Отже, ви поринете з головою у світ магії, дружби, кохання та, звісно, зможете здолати усіх ворогів, якщо будете уважно читати. Отже, що можна ще сказати, що це в нас трилогія. Перша частина – ось «Темний відтінок магії», друга частина в мене є, це «Тіні згущаються», і третя «Світло з'являється», отакі, бачите, незвичайні назви, «Світло з'являється», вона ще не вийшла, ще не переведена ні на російську, ні на українську. Що ж у нас відбувається у другій частині? У другій частині наші герої зіткнуться у такому незвичайному турнірі чаклунів. І для вас буде одна несподіванка, не хочу спойлерити та розкривати секрети, але брати участь у цьому турнірі буде людина, на яку б, як то кажуть, взагалі би не подумала, що вона чи він, бачите, щоб не обмовитися, володіє якимись чаклунськими чарами. Отже, «Темний відтінок магії», трилогія Вікторія Швайб. Для тих, хто полюбляє казку, будь ласка, обов'язково до прочитання. Ну і зараз переходимо до нашого топу. Це «Шістка воронів» Лі Бардуга. До речі, вже вийшла друга частина, і є книги, переведені на українську. Що ж у нас відбувається? «Шістка воронів», шість небезпечних злочинців і одне неможливе викрадення. Отже, дія відбувається у вигаданому світі, у вигаданому місті Кеттердам. Ну, це щось на аналог Амстердаму, місто, якого ми знаємо, у Нідерландах. Амстердаму, де Кеттердам – це центр міжнародної торгівлі. Тут сходяться багато, ну, тут з'являється багато людей, що приїжджають не тільки, як ви зрозуміли, владнати якісь свої справи з торгівлі. І до головного героя звертається один з багатіїв цього міста, ну, як ми казали вже про мільйонерів, і просить його зробити одне неможливе викрадення. Адже Лі Бардуга у нас створює ціле, ось бачите,
Покажу, тут є ціла мапа цього світу, тут є ф'єрда, власне, куди і поїдуть наші герої, звідки буде це викрадення. Це щось на аналог десь Норвегії, ось так. Потім у нас є Равка, це слов'янські страни, так їх показує письменниця. Потім є Шухан, це щось таке азіатське. Новий Зем, це, мабуть, якісь західні у нас країни. Отже, нашим героям, які є небезпечними злочинцями, кожний майстер у своїй справі, вони відправляться до ф'єрди, де і буде здійснене це викрадення. Кого ж треба викрасти? Чому головний герой ходить весь час у рукавицях? Та хто ця людина, яка замовила це викрадення, ми дізнаємося на сторінках цієї книги. І ще дуже цікавий такий момент, що в цій книгі, як і відтінки темному магії, присутнє чаклунство. Отже, є такі маги, вони називаються гриші. Ось так чомусь вирішила використати слов'янське ім'я письменниця. Отже, вони володіють такими навичками. Це корпоріали, тобто вони можуть впливати на людське здоров'я і навіть змінювати зовнішність. Потім у нас є ті, хто можуть впливати на стихії, вони їх так і називають проливні, шквальні там і тому подібне, та ті, що можуть створювати з нічого. Отже, Лібардуга, друга частина – це «Понуре королівство». Будь ласка, на завершення. Хто ж іде, входить до цих злочинців? Узник, обуреваемый жаждой мести. Стрелок, который любит испытывать судьбу. Беглец из высших слоев общества. Шпионка, известная под кличкой Призрак. Девушка из магического ордена Гриши с необычным даром. Вор с талантом выходить сухим из воды. Шесть опасних героїв, одно невозможне похищення. Отже, якщо ви дуже любите пригоди, будь ласка, Лібардуга, перша та друга частина. До речі, наразі це діологія в нас, а ми продовжимо наш ефір невеличкою замальовкою.
Ми продовжуємо наш ефір після такої прогулянки і відразу питання. Сьогодні Віталік на них всіх відповідає. Щось я накоїв. Мене невеличке для тебе невинне таке підступне питання. Підступне. Як ти сприймаєш інформацію? Ти аудіал, візуал та чи кінестетик? Хто ти? Я можу сказати, що це все... Добре. Добре, давай. Я бачу людину, яка мені каже, і я думаю, мені потрібно сприймати інформацію чи ні? А потім... так що ти там казав? Ми ж казали, одна півкуля, так. Жінки. Добре, мені здається, що я візуал. Візуал. Мені так. Також здається, що я також візуал. Я також візуал. Щоб краще дізнатися, як засвоювати інформацію та взагалі розібратися своїми почуттями, бачу напередодні жіночого свята. Зі всіма цими питаннями ми звернулися до нашої гості Тетяна Сіркова, ведуча арт-тренінгу «Психологіня доброго ранку». Доброго ранку, Тетяна. Друзі, до речі, обіцяний автопортрет ми обов'язково намалюємо. Отже, який орган почуттів допоможе нам стати вундеркіндом? Є в нас такий якийсь? Знаєте, мені кажеться, вундеркіндом стане той чоловік, який максимально сприймає інформацію із всіх органів чувств і не зосереджений на чому-то конкретному, а більше впитує в себе. Причому не сприймати цю інформацію, вот как, ну, если это с компьютерной точки зрения, единички, нолики, да, или какие-то там теоретические навыки. Просто мир – это вся информация. Краски – информация, звуки – информация, волны, которые мы видим, не видим – тоже информация. Люди, которые возле нас – это все информация. И у нас достаточно много органов чувств, о которых мы даже понятия не имеем. И наше подсознание считывает эту информацию вокруг нас. Да. То есть... У Виталика питание, где ведь той орган? Ну, где-то там. Так, а вы кто взагалі? Візуал, аудіал, кінестетик? Чи щось? Шаман, ти якогось шамана показуєш. Я очень долго пыталась понять, кто же я. На самом деле я одновременно и аудиал, и визуал, и кинестетик, как минимум. Все на 100%? Ну, не на 100%, но чем больше я получаю, вот одновременно и слышу, и вижу, еще и могу потрогать, пощупать, вот тогда у меня складывается более полная картина, которая у меня уже, ну, с большей долей вероятности не рассеется из ума и памяти. Це четверте. Ну, як є такий роман «Дивергент», то ви дивергентом, то також головна героїня, вона була, є 5 фракцій, а вона могла піти у 3. Тобто у неї був найбільший варіант серед інших. Бачите, який вам комплімент зробили ось так сходу. Літературний. Це щось, якась півкуля діє. Образне мислення найкраще працює у кого? У жінок чи у чоловіків? Открою вам секрет. Давайте. Образное мышление, оно помогает деткам, в принципе, развиться. Мы с ним рождаемся. То есть как мальчики, так и девочки, у всех людей есть образное мышление. Другой вопрос уже, насколько мы его прячем, забиваем куда-то в прошлое и стараемся так. Вот я потрогала стол, я вижу, что он белый. Все, я знаю, что это вот там твердый пластмассовый или там деревянный стол, и он такой формы. И я уже забываю про какие-то образы. Но вместе с тем вспомните, как часто вы собираетесь там позвонить близкому человеку или думаете о нем, и раздается звонок. Ну, це якась інтуїція. Вот это и есть работа образов. То есть наши образы, они не имеют времени, они не имеют расстояния пространства. Вот близкие люди, они это, ну, чем мы ближе друг к другу, тем мы ближе считываем образы друг друга, даже не осознавая это. Тобто спочатку вона в нас є, так? А потім ми все губимо. Потім вона у нас теж є, але ми перестаємо нею пользуватися. Все. Познаємо можна, так? Да, да. Можна, опять же, к этому осознанно возвращаться и вспоминать, и развивать этот навык. Бачите, так яскраво. Так, поки нам готують водичку, адже ми будемо малювати свої почуття. Так, тренінг знайомства з власними почуттями. Така достатньо філософська назва. Така загальна. Тому одразу виникає питання, невже люди не знають своїх почуттів? Я столкнулась с тем, что сейчас очень много тренингов, которые, наоборот, нацелены, ну, может быть, не сейчас, а какое-то время назад, которые были нацелены на то, чтобы
быть сосредоточенным, вообще не испытывать никаких чувств и эмоций, и вот быть максимально продуктивным. Поэтому действительно на данный момент многие, опять же, у нас чувства есть, но мы их забываем, либо прячем и учимся их не испытывать, якобы не испытывать, потому что чаще всего они неприятны. Вот, например, многие не любят проявлять злость. Или многие не треба любят... проявляти злість? Если она есть, то да. Пришел у 7 ранку, так? Опять же, нужно уметь проявлять злость. Это уже речь идет об эмоциональном интеллекте. Слухайте! Ой, Тетяна, а як же, що, ну, то, що не вміють злість проявляти? Прийшов, це, скинув все зі стола, гаркнув. Саме гаркнув. Гаркнув, та й проявив. Чи ще щось є, якісь ну, таємниці? Ну, тоді буде окружаючим некомфортно. А ви, ой, а ви слухайте, ви гадаєте, що злість у нас така комфортна? Може бути. Може бути комфортно, тому що злость же нам дана для чого-то. Она ж є не тільки у вас, или тільки у мене, але в принципі є у всіх. Навіть якщо ми посміхаємося. Слухайте, а самотність, невже це гарне почуття, яке треба проявляти? Взагалі людина прагне до соціуму, якось бути ближче до людей. Якщо говорити про одиночество, яке, як говорять, кошки скребуть, або, як одна героїня говорила, криси скребуть на душі, то, мабуть, це все-таки грустно і печально. Але є таке состояние, як уединение. І воно дуже ресурсне. Ну, у нас, наприклад, Віталій зараз от він наодинці з собою. У мене є тільки диванчик, це моя зона комфорту. Вот, він вже відповів, це його зона комфорту, я предполагаю, що вже комфортно в цій зоні. Ми зараз присядемо до нього, щоб якось... Це вже буде соціум. Ага, і можливо буде прояв злості, що вийшли з зони... Ні, ні. Такий добрий, так, що готується до Міжнародного жіночого дня, боїться щось сказати. Я вже тест пройшов. Що робити, якщо у людини яскраво виражений логічний розум? Ну, не бачить він ці образи. І що ти можеш з цим зробити? Ну, не може він уявити. У нас у всіх, в принципі, є дитяча частина внутрі нас, яка залишилася ще з дитинства, і можна її розвивати. От, опять же, краски дуже хорошо цьому допомагають. Угу. Так, перед тим, як ми перейдемо до малювання, існує думка, що за допомогою таких вправ, які ви використовуєте на тренінгу, можна прокачати свій емоційний інтелект. Да. Що це таке? Людина починає так глибокодумно сміятися? Ні. Читає внутрішньо себе. Так, як у театральному вузі. Чи як воно відбувається? У голові. Если провести аналогию с красками и с живописью, художники знают, какие краски и как смешивать. Они знают правила композиции, они знают правила перспективы, еще целую кучу-кучу правил. То вот если говорить этим языком о чувствах, человек начинает идентифицировать свои чувства. Он понимает, что он чувствует, в связи с чем он чувствует. Он обучается грамотно проявлять свои чувства так, что они не приносят ему внутри вред, и они не причиняют неудобства и дискомфорта окружающим. Ну или, по крайней мере, чрезвычайно. Это про эмоциональный интеллект. Да. Вот. Ну, в принципе, вот об этом. То есть, чтобы эмоциональный интеллект позволяет настраивать более гармоничные отношения, более ёмкие отношения с социумом в целом, с близким окружением и, что самое главное, с самим собой. Топ. Как часто мы составляем отношения сами с собой? Наодинці. Тобто, щоб розвивати так цей емоційний інтелект, не треба йти за освітою. А треба вийти з зони комфорту? Треба вийти. Думаю, что да, будут моменты, где я все-таки... Ты зрозумів, так? Мне комфортно, мне все так. Ты расширив так зону комфорту. За два давай. Можно маленькими шагами так. Вот если зона комфорта здесь заканчивается, так не в конец комнаты, где-то здесь рядом, и тогда зона комфорта расширяется, и маленькими шагами мы увеличиваем. Потихесенько, потихесенько, потихесенько. Так, ну давайте перейдемо до малювання. Цим у мене в школі було погано. Можливо, образотворче мистецтво краще у Віталіка. Так, як можна.
у душі чи взагалі? Взагалі в душі. Взагалі в душі художник. А що ми будемо робити? Чи ми будемо щось їсти? Бачите, нас їсти? Ні, просто ви мені поставили сложну задачу. А ми такі. Да, вам так, нужно... Щоб вийти з зони комфорту. Да, вам нужно за несколько минут это все показать, то, что мы делаем на протяжении полутора часов, поэтому сегодня будет экспресс такой метод. Так, добре. Так, у нас є хвилини три. Прекрасно. А, бачите? Да, у вас так. Півтори години за три. Ага. Немножко... Ага. А можливо і більше. Так. Прекрасно, прекрасно. Давайте тоді розбирати краски. Який у нас альбом? Да. У нас є планшет на всяку. Чудесно. Я вам роздам листики. Можна ли сюди... Перший варіант і другий варіант. Так, у вікна перший, у прохода другий. До вікна. Так. Так, я готовий. Ну, проходимо. Ну, добре, буду сидіти у проходу. Так. Начинаємо. Так. Вот вы как раз спрашивали про человека, у которого... Мы зараз вот приберемо трохи сюди. Знаете, взагалі, ось сюди. Развито логическое мышление и с образами туговато. Так. Сейчас можно и нужно впадать, начинать впадать в детство. У меня я есть... в него не выходит. Это прекрасно. В этом мужчинам значительно легче, как правило, чем женщинам. Взагалі легше женщинкам, да. О, не треба, не треба. Есть определенный ритуал. Может быть, он вам покажется смешным, но он очень важный. Задача заключается в чем? Берите кисточку. Червону. Не, мне сын. Сын, прекрасно. Это наша волшебная палочка. Представляем ее такой, говорим ей доброе утро, спасибо, Патронус! Что ты у нас есть. Доброго ранку, дякую, що ти є. Доброго ранку. Теперь нам нужно поздороваться. С каждой краской она нам будет помогать. Боже, дякую, ты еще их тільки 10. Здороваемся мы вот так. Привет. Так, давайте ми так розвернемо, щоб давайте. Було отак. Ага. Да, так, продовжайте. Ага, ми ж не знаємо. Ось, наприклад, з помаранчу. Привіт! Я дуже полюблю спілкуватися з красками. Ага. Зелений. Що у тебе? Червоний. Червоний. Угу. Так, що тут у нас є? Якийсь коричневий. Синій, синій. Синій. Синій, синій. Так. Ну, і чорний. Ти будеш знайомитися з чорним? Так, і чорним, чому ні. Добре, добре. Будь ласка, з цим познайомся, він якийсь самотній. Доброго ранку. Що далі? Дальше важно понять, з чим ми будемо работать. То есть, какой у вас вопрос? На что вы хотите получить ответ? С чем вы хотите разобраться? Если мы говорим про чувство, то про какое конкретно чувство? На нашем курсе мы на одном занятии знакомимся только с одним чувством. Ну, давайте з кохання, у нас попереду міжнародний жіночий день. Ну, так. Прекрасно. Тогда сейчас прикройте глаза и представьте, как оно у вас выглядит, это кохання. Как, что лично для вас любовь, как вы ее воспринимаете, как вам в ней, как вы ее проявляете. Вот постарайтесь уловить этот образ, это чувство, вот это состояние по телу. Нашим глядачам пропоную взяти пензлик, лист паперу, фарбу, закрити очі і уявити, всі думаємо про кохання. Так. Що далі робимо? Ми вже подумали? Так. Да. Так як у нас времени не дуже багато, то ми беремо тарілочку. Можно взять что-то, что не впитывает влагу. Это может быть палитра любая ровная. Уявляю. Может быть, в принципе, там какое-то стеклышко, плиточка, неважно что. И просто набираете ту краску, которая вам хочется, которая отвечает вашему образу, вашему состоянию влюбленности, любви, и мазюкаете как хотите. Ага. Ой, это давно. Самое... Лист бумаги? Ні-ні-ні, тарілочку. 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 Ми так будемо показувати нашим глядачам, яке у нас кохання. А як японський. Ага. Желательно побольше краски, тому що ми будемо робити відпечаток. Ага, зрозуміло. Саме фейс? Оптейбл, так, так, так. Боже, ну от нарешті.
Щось нарешті, таке, да? Я дитина. Урок з малювання такий, як я люблю. А на це щось ми там малюємо. Пейзажі. Так, що в этом занятии в первую очередь важно это внутреннее состояние, вот побыть наедине с собой, да, вот говорили про одиночество и про уединение. Несмотря на то, что нас здесь вроде как и много, но вот обратите внимание, когда мы, ну я буду называть, да, возюкаем вот красками, да, вот все равно определенное состояние есть. Все равно это приносит вот какое-то удовольствие и включает детскую непосредственность. Все безумовно. Когда это происходит на бумаге, можно разные колеры, так? Да, любые. Когда это происходит на бумаге, это еще более увлекательный процесс, потому что там мы видим, как краска взаимодействует с бумагой, как она ложится, как кисточка ведет себя. Это очень классный. Сейчас у меня дуже багато процесс. Червоних кольорів. О! Так, я сподіваюся, що наші глядачі також малюють, заповзято, просинаються. Їдуть на роботу. Їдуть на роботу, малюють у маршрутці. Малюють вже хто на робочому місці, ось як ми. Будь ласка, доведено, що можна малювати і на робочому місці. І нічого вам за це не буде. Ми також сподіваємося, що нам нічого не буде. Ну, поки триває ефір. Так, то ну, нічого, наверное, не буде. Якщо чесно, для мене це перший експеримент. Я на тарілках ще не робила. Як і ми. Ми відкриті для нового. Ага. Тому я думаю, що, мабуть, краще додати водички на тарілку, щоб краще відпечаталось. Так, тепер пробуємо, що вийде. Друзі, ми продовжуємо, а наразі у нас випуск новин, і після випуску ми покажемо, що ж у нас вийшло.